Ті капелюки збирали гроші вже не на одному майдані України. Першою у нас хто буде співати? Буде співати, мабуть, ти першою. Вибери собі капелюк. Оцей? Тобі червоний? Ти пісню вже знаєш? А ти пісню знаєш? Пісню знаєш чи ні? Ні? Тоді міняємось капелюхами, ти першу будеш співати пісню, будь ласка. Ну. Пісня називається... Уітні Х'юстон, «Run to you». «Run to you». Друзі мої, Даша, «Run to you». That you just don't see, believe you would only take the time. I know in my heart you find. Oh, only girl is deep sometimes. Who is always strong? Can't you see? Вибирає таку сонну пісню. Ну нема ніякої радості позбавлятися від своїх грошей. 50 гривень рахуємо, але тобі вони не йдуть в залік. Ми їх не рахуємо, в смислі вони залишаються? Я ж казав, не кидайте більше 20 гривень, воно вам треба. Так, ну я сподіваюся, в тебе веселіша пісня. Яка в тебе пісня? «Одна калина» Софії Ротару. Інша справа, інша справа. Чи залишились у Білій церкві люди, які вміють рахувати гроші? Ну так мені, поки я його читаю, ви лізете. Я гарно рахую гроші. Перевертаємо. Англійська абетка. Apple, butterfly, cook, drum. Як вас звати? Валентина. Валя, ви що, хочете кудись емігрувати? Да. Куди? У нас в Америку. В Києві розмовляють українською. В Америку? Ну, да. Ой, я так розчарований. Такі дівчата емігрують в Америку, а приїжджають, знаєте, такі... Добре. Остання радість у вас на батьківщині, будь ласка, рахуйте гроші. Друга учасниця Оля співає пісеньку. «Одна калина». Під цю пісеньку Софія Михайлівна Ротару вже зібрала чимало коштів. І ми непогано тут заробляємо цією пісенькою. Ну, в смислі, не ми, а фіналісти. Хто хоче, перемогла Оля, будь ласка, ваші 5 гривень. Сюди. Давайте. Край. Зимно, зимно на душі, забери, що хочеш, тільки залиши одну калину за вікном, одну родину за столом, одну стежину, щоб додому йшла сама, одну любов на все життя, одну журбу до забуття, і Україну, бо в нас іншої нема. Одну родину за столом, одну стежину, щоб додому йшла сама, одну любов на все життя, одну журбу до забуття, і Україну, бо нас іншої нема. Оплески Ользі. Є на Майдані мужчина, є мужчина, який хоче рахувати гроші. Як вас звати? Олег. Олег, вмієте рахувати гроші? Чесно? Давайте.
Олег іде до нас, а я хочу вам сказати, що ви дивитесь програму «Караоке на Майдані», яку ми знімаємо в місті Біла Церква на центральній алеї Таращанського мікрорайону. Ви ким працюєте? Чи ви на пенсії? Я пенсіонер і частний ізвозчик. Частний ізвозчик? На кобилі, на машині? Що прийдеться? Що прийдеться? На таксі. На таксі.